Вітаю, шановні слухачі! Такі переламні історичні події, як ті, що відбуваються нині в Україні, часто є поштовхом до зміни життєвих пріоритетів і системи цінностей, а іноді і видів діяльності. Вони виводять на передній план сфери, які раніше, ймовірно, не здавалися такими, що заслуговують на увагу. Так, унаслідок низки доленосних збігів обставин, авторка цієї доповіді опинилася у складі камерного хору «Моравські», який офіційно належить до сім'ї колективів Центру художньої та технічної творчості «Печерськ». Так само, унаслідок доленосного збігу обставин, хор вирушив на гастролі саме до Франції. І доповідачці випало бути однією з організаторок цього турне, передусім відповідальною за комунікацію між французькою та українською сторонами. І сьогодні я виступаю не стільки як викладач-теоретик, а як хористка, перекладачка і людина, якій пощастило бути свідком і учасницею цієї, без сумніву, успішної співпраці українського хору з французькою хоровою асоціацією «Акьоржуа». Тож, моя доповідь складатиметься з двох частин. Перша стосуватиметься асоціації хорового співу у Франції, мети і напрямків їхньої діяльності, особливостей організацій і переваг, які мають хорові асоціації, як порівняти з самостійними хоровими колективами. Друга частина стосуватиметься персонального досвіду співпраці хору «Моравські» з асоціацією хорового співу «Акьоржуа», особливостей організації поїздки, напрямків роботи, досягнень, а також перспектив, адже, безумовно, наша співпраця триватиме надалі. Уже було здійснено дві гастрольні поїздки і на 2025 рік заплановано наступну. У культурному та соціальному загалом житті Франції надзвичайно велику роль відіграє система різноманітних асоціацій та спілок. Ще 1901 року в країні було ухвалено закон про свободу асоціацій, який встановив правовий статус для неприбуткових організацій, що працюють у різних сферах – від культури та освіти до соціальної допомоги та спорту. Цей документ не втратив своєї чинності й донині. На сьогодні в країні існує близько 1,3 мільйона різноманітних спілок, серед яких значну частину складають, зокрема, й музичні. Наведу трохи статистичної інформації для кращого розуміння контексту. Понад третина населення Франції є членами різноманітних асоціацій та спілок. 15 мільйонів французів є волонтерами цих організацій, тобто виконують для них певну роботу на безоплатній основі. Щороку реєструється близько 69 тисяч нових асоціацій, а загальний бюджет асоціацій на рік складає близько 125 мільярдів євро. Тут на цій діаграмі можна побачити розподіл асоціацій за сферами діяльності. Як бачимо, на першому місці з 25% тут спорт, а на другому 20% – це культура, мистецтво і театр. Якщо говорити про хорове мистецтво, то тут найбільш важливими асоціаціями є «Акьоржуа» – це найбільша у Франції асоціація аматорських і не тільки хорів, що налічує близько 300 колективів і 10 тисяч учасників. «Шансон контемпорен» – сучасна пісня – це асоціація, що 1974 року відокремилася від «Акьоржуа», має подібну мету і структуру, але в стильовому плані зорієнтована виключно на сучасну популярну пісню. «Le Coeur de France» – хори Франції, створена 86-го року, асоціація, що об'єднує 7 великих регіональних хорів, кожен з яких налічує 200 учасників. Національна асоціація церковних хорів і співаків – Анколі. А також Пуері Канторес Франс – французька федерація маленьких співаків, частина знаменитої міжнародної організації Пуері Канторес, серед членів якої, зокрема,
є і Київська хорова капела хлопчиків та юнаків «Дзвіночок». Окрім зазначених найважливіших хорових асоціацій, варто згадати також про суміжні інституції, що мають безпосередній стосунок до хорового мистецтва. Французький інститут хорового мистецтва є неприбутковою асоціацією, що ставить перед собою завдання створення платформи для обміну думками, підтримки розвитку хорової культури. Основна мета його діяльності – організація навчальних курсів, різноманітних науково-творчих проєктів для підвищення кваліфікації співаків і хорових диригентів. Cité de la Voix – місто голосу або центр голосу – мережа національних центрів вокального мистецтва, основна мета якої – різнобічна підтримка вокальної музичної практики, організація концертів, фестивалів, резиденцій, навчальні програми та стажування для диригентів і вокалістів, забезпечення нотних ресурсів. Особливістю відділення Cité de la Voix в регіоні Бургундія є наявність найбільшої у Франції хорової нотної бібліотеки, центру документації для хорового мистецтва, яку нам пощастило відвідати під час гастролей, але про це трохи згодом. Бібліотека містить неймовірну кількість, близько 60 тисяч документів, присвячених виключно хоровому мистецтву. Серед них близько 52 тисяч – це нотні партитури. Крім того, там є 1500 досліджень, кілька тисяч періодичних видань, кілька тисяч різноманітних аудіо-відеозаписів, а також архіви, пов'язані з видатними особистостями хорового мистецтва. Навіть наведений короткий перелік найбільш авторитетних і впливових хорових спілок демонструє, наскільки масштабним є, так би мовити, асоціативний рух у Франції. Адже практично будь-який творчий колектив належить до певної групи, об'єднання чи спілки. У чому причина такої популярності цих об'єднань? Яка мета їхнього існування та які переваги мають спілки порівняно з відособленими колективами? Хорова асоціація – це насамперед велика розгалужена система зв'язків між хоровими колективами, диригентами, композиторами й аранжувальниками. Саме такі зв'язки дозволяють обмінюватися досвідом, ідеями та втілювати в життя масштабні амбітні проєкти. Так, до прикладу, цьогоріч у березні планується прем'єра постановки мюзиклу Леонарда Бернстайна «Вестсайдська історія» силами хористів асоціації «Акержуа» регіону Бургундія-Франш-Конте з залученням 250 співаків, а також оркестру, солістів і балету. На вересень заплановане виконання з оркестром меси Отто Ніколаї. І такі проєкти відбуваються постійно. Звісно, втілити їх силами одного колективу було б неможливо. Хочу показати вам невеличкий тизер цієї вистави, прем'єра якої відбудеться буквально через 10 днів. До того ж, членство в асоціації дозволяє хористам знайти хоровий колектив навіть у разі зміни міста чи регіону проживання і бути впевненим, що цей колектив буде поділяти спільну мету діяльності та цінності асоціації. Членство в авторитетній хоровій асоціації також є свідченням довіри й надійності. Воно забезпечує більшу увагу колективу, збільшує вагу колективу і полегшує отримання різноманітних грантів і стипендій.
Асоціації надають доступ до величезної колекції хорових партитур, класичних творів, сучасної академічної та популярної музики, а також аранжувань для різноманітних складів, що допомагає розширити репертуар та підвищити якість концертних виступів. Організація логістики стає значно простішою завдяки підтримці та допомозі від локальних хорових асоціацій, які можуть надати інформацію щодо репетиційних приміщень, інструментів тощо. Численними є також фінансові переваги. Гарантії безпеки та цільового використання грошових внесків, пільговий тариф внесків до ССЕМ, Товариства музичних авторів, композиторів і видавців. Адже у Франції, на відміну, як не прикро, від України, авторське право суворо дотримується, і за кожне виконання твору необхідно сплачувати відсоток автору. Ще одна перевага – це видання нот і поліграфія. Так, майже всі з перелічених асоціацій мають власні друкарні й музичні видавництва і регулярно випускають збірки хорового репертуару. Крім сприяння виданню нот, вони також допомагають із розробкою дизайну та друком афіш, програм тощо. Хорові асоціації часто надають можливості для навчання диригентів і співаків. Вони можуть організовувати майстер-класи, семінари, тренінги та інші форми професійного розвитку, щоб підтримати достойний виконавський рівень колективів та їх учасників. Утворення асоціації на рівні кожного окремого хору дозволяє колективу бути самостійною юридичною особою, мати власний статут, правління, банківський рахунок тощо. Детальніше я зупинюся, я зупинюся на асоціації Акержуа, її структурі, меті та напрямках діяльності. Це найбільша та найважливіша хорова асоціація у Франції, і саме з нею нам пощастило співпрацювати. Асоціація Акержуа виникла в результаті співпраці Сезара Жуфре, професора Ліонської консерваторії, гуманіста і музиканта з представниками скаутського руху Франції. Він написав кілька творів для виконання молодіжним хором під час циклу радіопередач 1940 року. Згодом пісні було опубліковано у збірці з назвою «A cœur joie», що перекладається як «Досхочу» або «Скільки серце забажає». Пізніше композитор отримує замовлення на наступні випуски такої збірки, і так поступово утворюється хоровий рух «A cœur joie» з його цінностями, ідеями, освітніми програмами, фестивалями і навіть власним музичним видавництвом. Тут зауважу, що у назві «A cœur joie» присутня також гра слів, тому що у французькій мові слова «хор» і «серце» – «кер», «кер» – вони звучать однаково, але відрізняються за написанням лише однією літерою. Ось тому тут є якби подвійний сенс. Офіційно датою заснування асоціації вважається 1948 рік. Минулого року асоціація відзначала 75-річний ювілей. Нині спілка об'єднує близько 300 хорових колективів, і це число постійно зростає, та всього близько 10 тисяч учасників у Франції і не тільки. Асоціації «A cœur joie» присутні ще в 15 країнах, що утворюють конфедерацію «A cœur joie international». Зокрема, центри присутні у Великій Британії, Німеччині, Бельгії, Квебеці і низці африканських країн. Окреслимо основні напрями діяльності асоціації. Мережа організовує низку практикумів для всіх рівнів, так би мовити, музичні канікули або семен шантант – співочі тижні, що дозволяють учасникам переймати досвід одне в одного, опановувати нові методи роботи з хором, а також, що не менш важливо, створювати мережу особистих дружніх зв'язків, що надалі сприяє подорожам і взаємним запрошенням хорів. Зазначу, що тематика цих музичних тижнів надзвичайно різноманітна.
від таких специфічних тем, як будова голосових зв'язок, там, чи специфіка співу в похилому віці, до, наприклад, теми такого співочого тижня, що відбудеться вже, от, який вже почався вчора, він буде присвячений творам на тексти Віктора Гюго. Один із ключових напрямків діяльності АКЮАВЖУА – навчальні програми і стажування для хорових диригентів, що дозволяють постійно підтримувати та підвищувати професійний рівень як для музикантів-професіоналів, так і для диригентів-аматорів із різним рівнем підготовки. Тут варто зазначити, що робота саме з аматорським хором також має свою специфіку, яку не завжди враховують у професійній підготовці диригентів у музичних вишах і яку варто вивчати окремо. Кожні 3 роки на базі асоціації АКЮАВЖУА в місті Везон-ля-Ромен у регіоні Прованс відбувається масштабний хоровий фестиваль «Коралі», котрий щоразу об'єднує близько 5 тисяч хористів з різних куточків світу. Це складна з організацією хорова акція, адже на 10 днів усе місто перетворюється на суцільний осередок хорового мистецтва та освіти. Упродовж цього часу відбувається близько 150 концертів на різних сценах. Хористи обов'язково беруть участь у хорових ательє, воркшопах, 5- або 10-денних, тематика яких надзвичайно різноманітна. Розучування певного твору, робота над ритмом, імпровізація, вокальні техніки тощо. Одразу зазначу, що хор Моравський запрошено до участі в наступному фестивалі «Коралі», що відбудеться 2025 року. Хочу показати вам невеличке відео, щоб відчути ту атмосферу, яка панує на фестивалі «Коралі» у місті Везон-ля-Ромен. Fatisce coro granske le barche, fatisce coro morirà. Encore, 3 et 1. Fatisce coro granske le barche, fatisce coro granske le barche, granske le barche, naturastu cesnu. Granske le barche, naturastu cesnu. Oplele, До складу асоціації АКЮАВЖУА входить Національний молодіжний хор. Цей колектив налічує близько 30 співаків з усієї Франції віком від 16 до 26 років, що проходять серйозний відбір і навчання. Попри те, що це офіційно аматорський колектив, учасники повинні мати відмінну чіткість листа, вокальні дані, вміти самостійно працювати над музичним матеріалом і вивчати партії. Часто хористи вже є професіоналами в музичній сфері як виконавці-інструменталісти. Це необхідно, адже робота колективу відбувається сесіями. Хористи збираються на декілька, 4 чи 5 вікендів поспіль, найчастіше влітку та восени, для спільної роботи. Результатом таких сесій завжди є підсумкові концерти. Репертуар колективу акапельний, різноманітний за стилістикою і не обмежується академічною музикою. Крім того, асоціація АКЮАВЖУА має власне нотне видавництво, що спеціалізується саме на хоровій музиці.
Зупинюся детальніше на структурі асоціації, яку ви бачите на слайді. Акержуа функціонує на трьох рівнях: національному з правлінням у місті Ліон, регіональному, до нього належать 13 регіональних відділень Акержуа в кожному регіоні Франції, та 15 асоціацій за межами країни. На рівні кожного окремого хорового колективу, який теж являє собою асоціацією та є самостійною юридичною особою. Ці три рівні відрізняються за джерелами фінансування, кількістю і цілями витрат, наявністю оплачуваних посад і масштабом загалом. Так, Акьор Жуа Національ має 5 робочих місць, що оплачуються з державного бюджету. Фінансується спілкою видавців і авторів музики, міністерствами культури Франції, а також молоді та спорту. Звісно, частину фінансування забезпечують організаційні внески від колективів та індивідуальних учасників асоціації. Акержуа Національ має власне нужне видавництво, і саме на національному рівні втілюються наймасштабніші проєкти, такі як фестиваль коралі, співочі канікули, стажування тощо. 13 регіональних відділень Акержуа мають однаковий статут. Вони вже не мають бюджетних робочих місць, усі члени регіональних правлінь виконують свою роботу на волонтерських засадах. Регіональні центри фінансуються з муніципального бюджету, а також за рахунок спонсорів і благодійних внесків. Регіональні центри також втілюють численні творчі навчальні проєкти, як, наприклад, прийом нашого хору або постановка Вестсайської історії, про яку йшлося раніше. Її ставлять силами регіону Бургундія-Франш-Конте. На рівні окремих колективів, що теж є асоціаціями, кожен з учасників є волонтером. Виняток складають лише диригенти, роботи яких сплачуються з бюджету та оргвнесків членів асоціації. Хори фінансуються меріями міст, спонсорами. Джерелом доходу є також продаж квитків на концерти. Акержуа – це децентралізована мережа, де кожен хор має власний статут, правління і самостійно організовує свою діяльність та численні заходи по всій Франції. Тематичні семінари, тренінги, сесії для ознайомлення з репертуаром, курси, концерти, фестивалі тощо. Ці локальні ініціативи звернені до місцевих хорових колективів та їхніх керівників. Тут теж варто згадати про особливий людський ресурс, який мають аматорські колективи. Те, що до хорів приходять представники різних і деколи зовсім не пов'язаних із музикою професій, водночас і недолік, і надзвичайне багатство, адже ці люди часто є експертами у своїх галузях, тож кожен привносить свою частину в організацію роботи колективу. Те саме, до речі, можна сказати і про наш хор, в якому співають айтівці, інженери, хіміки, поети тощо. Як приклад, можу навести кілька фактів. Так, приміром, під час нашого перебування в Ліоні екскурсію старим містом для нас проводив учасник асоціації хорист, що є доктором історичних наук і професором університету. Правий берег міста, зокрема Ліонську оперу, нам показувала хористка-архітекторка, надаючи величезну кількість без перебільшення ексклюзивних деталей. У Діжоні, це вже інший регіон, хорист, що є шеф-кухарем, приготував для нас вишукану вечерю в бургундському стилі, і таких прикладів насправді безліч. Ініціатива запрошення українського хору до Франції і в такий спосіб підтримати українців під час повномасштабної війни належала Франсуа Інкеру, одному з хористів та керівників Акержуа в місті Макон, регіон Бургундія. Франсуа Інкер почув наш хор за кілька років до цього на фестивалі в місті Жерза. Одразу зазначу, що організація подібних гастролей з концертами й переїздами в інше місто ледь не щодня – це величезна робота команди людей. Тож одразу з обох сторін була сформована велика група організаторів, кожен з яких відповідав за певну частину роботи.
Я не буду зловживати вашою увагою до того ж, на слайді нема і половини з людей, які реально брали участь в організації цих гастролей. Але перелічу хоча б тих, хто займався організацією з української сторони. Передусім, це, звісно, диригент, керівниця нашого колективу Олена Радько, директор хору Володимир Урсу, група організаторів Дар'я Тітарова, яка, напевно, зробила найбільше з нас усіх, Олександр Козинець, Анастасія Михеєва. Це хормейстери, які займалися підготовкою власне музичної програми. Олександр Кравчук, Вікторія Захарченко, Юлія Куслива. Мої обов'язки переважно полягали в усій комунікації, перекладах з французької та на французьку, у проведенні концертів. Тому я завжди знаходилася на передньому плані. Втім, як і завжди в організації таких подій, є величезна кількість роботи, яку не видно зовні, проте яка є дуже важливою. Підготовка документів на виїзд для чоловіків, що нині надзвичайно складно зі зрозумілих причин. Бронювання і покупка квитків, комунікація в соціальних мережах, друк нот, костюми, зйомки, звукозапис, монтаж тощо. Не говорячи вже про саму суть – підготовку концертної програми і вивчення партій. Тому я не випадково зазначила серед організаторів всіх хористів, адже практично кожен брав участь в якійсь частині організації. Зупинюся на цілях цих вже і поки що двох поїздок, напрямках роботи й результатах, яких вдалося досягти. Треба сказати, що мета двох поїздок дещо відрізнялася. Якщо під час першої поїздки головним завданням було передусім підтримати хористів, зібрати кошти на відновлення житла і допомогу учасникам хору, котрі безпосередньо постраждали від війни, і цієї мети було досягнуто, за зібрані кошти відновлено дах будинку однієї з хористок в Ірпіні, компенсовано витрати на дорогу тощо, то друга поїздка мала ширше коло задач. Окрім збору коштів, нашою метою було більш поглиблене, ґрунтовне знайомство з українською музикою, культурна співпраця, обмін нотними матеріалами і не тільки. Окреслю основні напрямки співпраці. Власне, концертні виступи. Під час поїздки 22-го року – 5, під час наступної – 7, з яких 3 у нових містах. Це були поїздки різними містами регіонів Рона-Альпи, Бургундія та Франш-Конте. Окрім збору коштів, адже всі концерти були благодійними, мета цих концертів – познайомити з Україною та українською культурою. Програма складалася майже виключно з української хорової музики. Причому завданням було показати її різноманіття. Були як обробки фольклорної музики різних жанрів із різних регіонів, наприклад, лемківська балада, коломийки, весільна, колядки та щедрівки. Духовна музика, яка була представлена творами Кирила Стеценка, Миколи Леонтовича, Ганни Гаврилець, Тетяни Яшвілі. Також класична і сучасна академічна музика. Зокрема, звучали твори Євгена Станковича та Валентина Сильвестрова. Під час концертів ми розповідали особисті історії війни учасників хору. Адже серед них були такі, що перебували в найгарячіших точках у Київській області в перші місяці Великої війни. Були й ті, що змушені були терміново евакуюватися з малими дітьми. Під час першого візиту ми розповідали про живих. Під час другого вшановували пам'ять про загиблих. Адже нині кожен хорист, як і певно кожен українець, має знайомого, друга, брата, вчителя, котрий загинув на війні. Цей моторошний список загиблих близьких людей, який виголошувався на кожному концерті, за 10 днів нашого перебування у Франції доповнився іще двома іменами. Покажу вам невеличкий фрагмент того, як, власне, це було. Voudrions dédier cette œuvre à nos proches que nous avons perdus dans les combats en Donbass, en Luhansk, en Crimée
à Kherson, à Zaporizhia et à Kharkiv. Maxime Selezniok, 29 ans, ami proche de la famille. Il est mort hier. Максим Олійник, 21, фрех. Діма Сілаєв, 21, Анна. Вадим Колосовський, Вандазон, Аміна Фокс. Роман Гідченко, Хансенька, Амін Хош. Семен Омельченко, 38 ans. Амін Анфанс. Незабутнім і зворушливим до болю був момент концерту в Діжоні, коли слухачі неочікувано для хористів піднялися з місць і влаштували після виконання присвяченого загиблим твору кілька хвилин повної тиші. Майже в кожному місті відбувалися візити мерій та зустрічі з представниками влади, з мерами міст, з аташе з питань культури. Цього разу, окрім традиційних українських сувенірів, на згадку про наш візит у меріях також залишався подарунок від нашого північно-східного сусіда – уламок ракети, збитої в небі над Києвом у травні 2023 року, як нагадування про те, що війна триває. До вашої уваги фрагмент такої зустрічі в мерії міста Діжон в центрі Бургундії. У залі Аполлона звучить лемківська пісня «Горе долом ходжу» в аранжуванні Мар'яни Гусар. Соло Юлія Базилюк.
Під час другої поїздки відбулося кілька додаткових акцій. Олена Радько, керівниця колективу, прочитала в консерваторії імені Едгара Вереза в місті Макон лекцію з історії української хорової музики, окресливши основні віхи її розвитку від архаїчної фольклорної традиції знаменного розпіву до сьогодення. Положення лекції ілюструвалися музичними прикладами в живому виконанні. Крім того, лекція завершилася майстер-класом з роботи з хором, коли французькі хористи спільно з українськими працювали над кількома українськими хоровими творами. Треба зауважити, що такі спільні хорові франко-українські репетиції та майстерні відбувалися практично в кожному місті. Так, у Діжоні, а далі в Савіньї-Льосек, відбувся хоровий воркшоп, на якому близько сотні хористів, це українські хори, а також хори «Ля Гайоль» та «Суліко» з Діжона, під керівництвом Олени Радько вивчали українські твори «Отче наш» та «Щедрик» Миколи Леонтовича, «Благослови, душе моя Господа» Кирила Стеценка, а також гімн України. Пропоную послухати фрагмент такої спільної репетиції з розучування твору Кирила Стеценка «Благослови, душе моя Господа». Ось ще фрагмент. Це фрагмент виступу хору в місті Макон в церкві Сен-Венсен в виконанні хору «Моравське» разом з хористами з міста Макон. Це хори «Арпеш» і «Скердзо». Звучить гімн України. У Діжоні ми мали честь відвідати Центр документації для хорового мистецтва, найбільшу хорову бібліотеку Франції, про яку вже йшлося раніше. Цей візит дозволив познайомитися зі специфікою організації бібліотеки, особливостями її роботи, які насправді заслуговують окремої доповіді. Каталог бібліотеки повністю оцифрований і доступний онлайн. Працівники СДАСЕ розробили надзвичайно детальну і різноманітну систему категоризації партитур, тож можливо здійснити пошук серед нот за композитором, країною, століттям, виконавським складом і навіть тематикою. Бібліотекарі консультують щодо підбору репертуару, як наживо, так і онлайн. У каталозі часто присутні також фрагменти аудіозаписів для того, щоб відвідувачі могли познайомитися з твором. Також у самій бібліотеці є доступ до музичного інструменту, тобто відвідувач має можливість пограти обраний твір прямо на місці. Парадокс полягав у тому, що в цій найбільшій у Франції хоровій бібліотеці
Серед більш ніж 50 тисяч наявних хорових партитур багата і різноманітна українська хорова музика була представлена двома творами. Тож представники Центру документації були надзвичайно зацікавлені в нашому візиті і в обміні партитурами. Відтак, стараннями хору «Моравські», а саме Олени Радько, Олександра Кравчука, Дарії Тітарової, в їхньому каталозі тепер є повне зібрання творів Миколи Леонтовича із транслітерацією, 35 концертів Дмитра Бортняцького, духовні твори Кирила Стеценка, Симеона Пикалицького, Якова Яценевича, кантата «Червона калина» Лесі Дичко, а також численні хорові обробки народних пісень. І, звісно, що на цьому наша співпраця з ними не завершується. Перейдемо до результатів нашої співпраці. Після першої поїздки, надихнувшись досвідом французьких колег, керівництво хору заснувало громадську організацію «Моравські». Отже, тепер хор є самостійною юридичною особою з власним статутом, рахунком і правлінням. Зібрано кошти, які дозволили надати допомогу хористам, які конче її потребували, а також компенсувати витрати на дорогу. Частину коштів, а саме 4 тисячі євро, передано протиповітряній обороні міста Києва на купівлю генератора безперебійного живлення. Отримано запрошення на фестиваль «Коралі» 2025 року. Олену Радько запрошено бути керівницею одного з п'ятиденних хорових ательє. Вже зараз ведеться підготовка до наступної поїздки. Сформовано групу організаторів з французької сторони, розпочато краундфандинг. Тут хотілося би висловити вдячність французьким друзям, які надрукували альбом фото з наших гастролей 2023 року, прибуток від продажу якого буде витрачено на оплату участі хору у фестивалі. Також ведуться перемовини щодо запису диску за результатами гастролей. Проте найбільше значення серед усього мають утворені між нами міцні зв'язки – професійні, творчі та особисті, які ми підтримуватимемо і надалі. Адже жоден із тих кількох тисяч людей, котрих ми зустріли у Франції, котрі були присутні на наших концертах, співали чи просто спілкувалися з нами, приймали в себе українських хористів, вже ніколи не підтримає російського агресора. І ми вважаємо це своїм невеличким вкладом у загальну культурну дипломатію. І завершити виступ хотілося б словами засновника асоціації «Акьор Жуа» Сезара Жофре, що вже стали справжнім кредо хорового руху у Франції. «Lorsque les voix s'unissent, le cœur sont prêts à se comprendre». Коли поєднуються голоси, серця готові до порозуміння. Дякую за увагу.